Свята в Україні. Час поговорити про усі найголовніші новини ранку. Я Катерина Сиривкова. Вітаю. На Донеччині під артилерійським вогнем противника загинув наш військовий. Це сталося під час ворожої атаки на укріплення поблизу Гранітного. У штабі напередодні зафіксували 15 обстрілів. У напрямку Луганського, Новотошківського, Лебединського, Новолуганського та Широкиного ворог цілив із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На ворожі провокації українські армійці дали гідну відсіч. І вже сьогодні була одна ворожа атака. Поблизу Луганського противник відкрив вогонь із гранатометів і великокаліберних кулеметів. Наш кореспондент Руслан Сміщук побував на передових позиціях захисників. Усі подробиці у наступному матеріалі. Згорілий степ хрустить під ногами. Зараз так виглядають околиці селища Верхнеторецького. Тут внаслідок ворожого обстрілу запалала трава, вогонь підійшов впритул до будинків. Якби не українські військові, які вчасно загасили пожежу, та вулиця згоріла б вщент. Нечисленні мешканці намагалися самотужки загасити полум'я, але стихія перемогла. Боялись. Ну як же не боялись? А вдруг би зайшло сюди. Тушить цього, давай з колодця, туди воду тягнули. Там невозможно проникнути. Поки тихо, поки вроді тихо. А коли починається, і все так колодиться. На щастя, своєчасно на допомогу прийшли українські солдати. Ми, звичайно, стикалися вже з цими випадками, знаємо, що таке пожежа, стихія, наскільки вона може бути опасна. І зреагували швидко, ефективно, зупинили вогонь на підході до хат місцевих жителів. Гасити спровоковану ворогами пожежу довелося під їхнім же вогнем. Доки армійці боролися з полум'ям, по них періодично стріляли. Під час гасіння пожежі були обстріляні з кулемету противником. Ну, на щастя, всі живі, здорові, цілі. Ворожі кулеметні черги тут взагалі постійний звуковий фон, на який наші вояки майже не звертають увагу. От і зараз, доки працюємо тут, ворог хаотично б'є по українських позиціях. Зараз, якщо говорити про нашу смугу відповідальності, то відносно затишно, тому що, принаймні, ми не дуже часто чуємо артилерію і не дуже багато по нас приходів важкого озброєння. Проте, от ви недовго на позиції, ви чуєте, поруч стріляє кулемет. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». І вже вкотре незаконні збройні формування обстріляли мирних людей. Як повідомило оперативно-тактичне угруповання «Північ», напередодні під ворожий вогонь потрапили 2 села Луганської області. Зі 120 мінометів ворог обстріляв жителів Трьохізбенки, минулося без жертв, проте пошкоджені 5 приватних будинків. Під ворожі обстріли потрапили і околиці села Кряківка. По цивільних противник випустив 28 пострілів забороненим калібром – 120 міліметрів. Жертв немає. На Одещині випробовують ракетний комплекс «Вільха-М» із збільшеною дальністю польоту ракет. У Міністерстві оборони зазначають, що модернізовані ракети калібру 300 мм вражають наземні цілі на відстані понад 100 км. Роботу комплексу оцінюють спеціалісти Держкомісії і на підставі зібраних даних вирішать, чи брати його на озброєння. На Харківщині стався вибух на автозаправній станції. Про це повідомляє Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Вибухнуло через розгерметизацію підземної ємності з газом. Зайнялися 2 вантажівки, пожежу локалізували, жертв і постраждалих немає. Трохи більш як 26 тисяч нових випадків зараження коронавірусом зафіксували минулої доби в Україні. Від ускладнень померло 576 пацієнтів, одужало понад 10 тисяч. Найбільше випадків зареєстрували в Одеській, Дніпропетровській та Житомирській областях. Натепер в Україні повністю вакцинувалися понад 7 мільйонів людей. Минулої доби рекордні майже 292 тисячі. Нагадаю, напередодні комісія вирішила, що з 30 жовтня у червону зону потрапляють ще 7 областей – Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Луганська, Львівська, Хмельницька та Чернігівська. Болгарія закриває в'їзд для українців. Про це повідомило посольство України в Болгарії. З 30 жовтня на територію країни пускатимуть лише тих, хто має статус постійного та довгострокового проживання і членів їхніх родин. Крім того, вони мають показати ковід-сертифікат про вакцинацію чи перенесення хвороби, а також негативний результат ПЛР-тесту. Без цих документів доведеться відсидіти 10-денний карантин. Австралія почне випускати своїх громадян із країни. Щоправда, лише вакцинованих. Із 1 листопада імунізовані австралійці зможуть залишити країну без спеціального дозволу. Нещепленим доведеться попередньо отримати відповідний документ, а також пройти 14-денний карантин після повернення в Австралію. В уряді країни на тлі пандемії закрили кордони ще торік у березні, і австралійцям заборонили виїжджати без поважних причин. Швеція схвалила третє щеплення вакцинами проти ковіду. Бустерну дозу отримають ті, кому за 65, а також медпрацівники та персонал будинків літніх людей. Нагадаю, Швеція свого часу не зупиняла економіку, покладаючись на почуття громадянського обов'язку жителів. За час пандемії в країні інфікувалися понад 1 мільйон людей. Майже 15 тисяч померли. Американський регулятор офіційно дав дозвіл на щеплення проти коронавірусу дітей віком від 5 років. Школи в деяких штатах уже оголосили умову, неімунізованих учнів примусово переведуть на онлайн-навчання. Тож, як відбуватиметься дитяча вакцинація і чому багато батьків категорично проти, навіть готові протестувати, розкаже Дмитро Онопченко. Ця демонстрація в Нью-Йорку нещодавно показала країні, що далеко не всі тут, в Америці, схвалюють політику щодо вакцин. І серед тих 33% населення країни, які досі не зробили жодного щеплення, а це дуже багато, є, звісно ж, і ті, хто ухиляється мовчки, але є і активісти, готові виходити на вулиці. Приводом для нью-йоркських протестів стало рішення мера про те, що всі муніципальні працівники на 100% мають бути вакциновані або звільнені. Це не Біблія, це просто наука, а нам не дають права обирати, що добре для нас, а що ні. А ще більшим подразником тепер стало рішення імунізувати і дітей від 5 до 11 років. За це майже одноголосно проголосували провідні експерти медичного відомства країни. Засідання відбувалося онлайн, і за ним слідкували як за реаліті-шоу. Але дива не сталося. Із 18 людей 17 проголосували «за», і лише 1 утримався. Здавалося б, це рішення може розв'язати батькам руки. Хвилюєшся за здоров'я дитини? Знаєш, що в неї немає протипоказань до вакцинації? Відводиш її до лікаря? З іншого боку, було б логічно дати вибір. Знаєш, що твій малюк алергік або має слабке здоров'я, від імунізації поки що утримуєшся. Але в кількох штатах дозвіл на щеплення дітей вже сприйняли як обов'язкову вимогу. У Каліфорнії, наприклад, оголосили. Встановлюють дедлайн, і тих, хто не матиме довідки про щеплення, на уроки більше не пускатимуть. Змусять навчатися онлайн. І це не лише батьків, а й навіть вчителів серйозно обурило. Я півжиття працюю в школі, віддаю дітям усю себе, а тепер приходиш у клас, бачиш невакцинованих дітей. І як змушувати їх виконувати цей наказ? Коли справа стосувалася дорослих, люди ще мовчали. А ось необхідність дитячої вакцинації розділила Америку. Свіже опитування агентства Геллапа показало, лише 55% батьків у США згодні і, відповідно, планують робити щеплення своїм дітям. 45% категорично проти. Держава, очевидно, примушуватиме, і це ще більше загострить і суперечки в школах та вдома, і протестні настрої. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». США допоможуть придбати вакцину для Африканського Союзу. 33 мільйони доз від компанії «Модерна» Штати мали отримати з грудня по лютий, натомість Білий дім відтермінує доставку свого препарату і дасть можливість країнам Африканського Союзу отримати ці дози. Вакцину розподілять між усіма членами об'єднання, це 55 країн, у деяких, таких як Бурунді, Чад, Мадагаскар та Ефіопія, на тепер вакциновано менш як 1% населення. Польська поліція затримала 2 шахраїв із України. Молоді хлопці 24 та 25 років організували схему з видурювання грошей. Вони розсилали своїм жертвам підробні рахунки за комуналку. Аби не викликати підозри, вимагали невеличкі суми, а разом із ними отримували логіни та паролі, а відтак і доступ до банківських рахунків. На гачок потрапили майже 400 тисяч жителів Польщі. Збитки складають десятки тисяч злотих. Правоохоронці з'ясовують, чи мали зловмисники спільників. В МЗС Франції звинуватили родину Лукашенка у торгівлі людьми. Секретар із європейських справ Клеман Бон заявив, що родичі білоруського очільника цілеспрямовано організовують поїздки мігрантів із Африки та Близького Сходу до кордонів Євросоюзу. Мета білоруської сторони – послабити та роз'єднати ЄС. Цьогоріч сотні нелегалів із білоруського боку намагалися потрапити до Польщі та Литви. У Брюсселі заявили, що готові запровадити санкції щодо білоруського перевізника «Белавія» через наплив мігрантів. Російські хакери атакували Національну стрілецьку асоціацію США. Банда, яка називає себе «Гріф», опублікувала кілька файлів організації. Росіяни погрожують викласти решту викраденої інформації, якщо не отримають викупу. Організації заявили, що вживають надзвичайних заходів для захисту своєї інформації. Національна стрілецька асоціація США об'єднує прибічників носіння та зберігання зброї. Її тісно пов'язують із американською республіканською партією. У Пентагоні стурбовані через випробування Китаєм гіперзвукової зброї. Про це в інтерв'ю виданню «Блумберг» заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. Минулого тижня стало відомо, що Пекін у серпні випробував гіперзвукову ракету, що здатна нести ядерну зброю та теоретично може ухилитися від систем протиракетної оборони США. Китайська ракета облетіла Землю на низькій орбіті, що застало зненацька американську розвідку. На південь Італії обрушився шторм. Негода забрала життя двох людей – водіїв, чиї авто змила вода. Ще одна пасажирка зникла безвісти. Найбільше постраждав острів Сицилія. Через зливи місто Катанія перетворилося на суцільне море. Там затоплені вулиці та площі. Знеструмлений центральний район міста. Влада Катанії закликала людей не залишати свої будинки. Незвичний відеоролик підготували в ООН до конференції у Глазго, що присвячена змінам клімату. На трибуну Генасамблеї заходить динозавр. У своїй промові доісторична істота закликає країни перебудувати економіку, аби протидіяти кліматичним змінам та руйнуванню планети. Відео створили у рамках кампанії «Не обирайте вимирання». 26-та кліматична конференція відбудеться в Глазго з 31 жовтня по 12 листопада. Це наймасштабніший захід, присвячений клімату за останні 6 років. У саміті візьмуть участь понад 30 тисяч гостей із 200 країн світу, зокрема і Україна. Королева Великої Британії скасувала свою участь у кліматичному саміті ООН. Відпочити монархині порадили лікарі. Минулого тижня Єлизавета ІІ провела ніч у лікарні, щоб перевірити стан здоров'я, але вже повернулася до роботи дистанційно. Подробиці розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Єлизавета ІІ – найстарша з усіх чинних монархів світу. Королеві вже 95 років. І вона поставила рекорд з тривалості перебування на британському троні. Цей місяць був особливо активним для її величності. Відкриття шотландського та вельського парламентів, вітання високоповажних гостей у замку, святкування визначних подій. І вперше на публіці королева з'явилася з паличкою – так само вперше за багато років її величність провела ніч у лікарні. Це сталося минулого тижня після бенкету у Вінзорському замку. Королева приймала бізнесменів з усього світу напередодні кліматичного саміту. За словами лікарів, її поклали в стаціонар для обстеження. І вже наступного дня виписали додому з рекомендацією багато відпочивати. Ми всі надсилаємо її величності найкращі побажання. Кожен із нас і, звісно, уряд теж. Але я так розумію, що її величність у типовій манері вже повернулася у свій робочий кабінет у Віндзорі, тож нехай усе в неї буде гаразд. Королева мала набратися сил напередодні важливого кліматичного саміту в Глазго. До Шотландії з'їдуться глави держав та найвідоміші екоактивісти. І Єлизавета ІІ мала виступити як господиня конференції. Очі всього світу будуть прикуті до Великої Британії та, зокрема, Шотландії, коли світові лідери зберуться разом, щоб обговорити виклики кліматичних змін. І шотландському парламенту, як і всім іншим, відводять провідну роль у забезпеченні кращого і здоровішого майбутнього для всіх нас. Однак і цю довгоочікувану подію королеві доведеться пропустити. Знову ж таки наполягають лікарі. Вона тільки запише відеозвернення до делегатів. Королівську родину представлятиме наслідник престолу принц Чарльз із дружиною Камілою, а також принц Вільям з дружиною Кейт. А вірно піддані зовсім не поспішають списувати її величність з рахунку. Вона досі їздить на конях, відвідує різні події. Це доволі незалежна і сильна пані. У неї багато підтримки навколо. Але їй 95, вона вже ходить з паличкою, тож очевидно, що стає вразливішою, але залишається однаково сильною. У квітні її величність втратила чоловіка. Принцові Філіпу було 99 років. Його смерть стала серйозним ударом для королеви. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Каву на фарби перетворив художник із Албанії і запевняє, його роботи, крім мистецької вартості, мають ще й цілющу силу. Чому саме, дивіться далі. Цього чоловіка звати Давид. Він художник. Щоправда, пише картини митець не фарбами, а кавою в кафе. Ба більше, створення портретів має лікувальну функцію. Давид завдяки малюванню допомагає людям боротися з негативними емоціями. Така арт-терапія допомогла багатьом людям, портрет яких я намалював кавою. Спочатку відвідувачі закладів неохоче йдуть на контакт. Проте з часом вдається налагодити стосунки, спілкування стає легшим між художником і моделлю. Під час створення картини гість кав'ярні може розповісти будь-яку історію про себе. Саме така оповідь визначить, який вигляд матиме портрет відвідувача у фіналі. Зазвичай люди діляться тим, що найбільше болить. Це справді було як терапія. У цій картині я побачила всі свої емоції, переживання та думки. Головна мета Давида – підтримати і трохи розважити людей під час пандемії. Сам процес створення картини чоловік називає арт-терапією. Та запевняє, це справді може розрадити у скрутний період життя. Мистецтво – це оздоровча форма спілкування, яку рекомендують лікарі тим, хто страждає депресією і тривожністю. Для багатьох албанців кава – життєво необхідний напій. Та країна з населенням менше, ніж 3 мільйони, має багато різних закладів харчування. На 100 тисяч албанців припадає близько 600 кафе. В Албанії кава – це спосіб життя. Молодь зустрічається в кав'ярнях, розповідає про все, що сталося вдома, у школі. Відвідувачі закладів як окрема громада, родина, що формується саме в кафе, члени якої допомагають одне одному. Давид переконаний, що часто вийти на каву – привід поспілкуватися, а не посмакувати напоєм. І вдвічі приємніше, коли після розмови можна отримати кавовий портрет. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Летючі мотоцикли почнуть продавати у Японії. Виробник вже приймає попередні замовлення. Вартість одного ховербайка становить $680 тисяч. Такий мотоцикл здатен розганятися до 100 км на годину, а потужності для польоту вистачить на 40 хвилин. Використовувати такий транспорт на звичайних дорогах поки що не вийде. Це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже опівдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Приємного дня та гарного настрою.